Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, в Чехії цілий вихідний. Завтра Саші день народження. Я буду готувати торт. Точніше, я його майже зробила. Буду готувати крем. Покажу вам трошки. Ось, власне, мій торт. Сподіваюся, він буде симпатичніший, коли буде готовий. Торт по маминому рецепту, я готую його раз в рік. Саші на день народження, а взагалі це Наполеон. Ще купила ось такі свічки, буду літати. Привіт! Мені сьогодні день народження. Мені сьогодні? Мені сьогодні. А кому? Ну, в мене. І дружина мені приготувала ось такий здоровий, тортик, в якому буква Б перестала горіти. Ми це маємо швиденько виправити. Вже капнуло. І ладно, нема часу, треба задувати. Загади бажання. За бажання загадане кожного дня. Так. Ууу, і розлинився торт. Буде окремий влог, як Сашка їсть Наполеон. Чи один день з дня народження. Чи як це називається? Як називається він? Ну так. Дегустатор Наполеонів. Найсмачніший Наполеон у моєму житті. Ой. Підлавотник. Як можна не любити країну, в якій державне свято припадає на твоє день народження? Прийшли на обід. Заклад називається Пізанова. Італійська кухня. Сподіваємося, буде смачно. Ти бачив, до речі, там сир такий здоровий. З нього видовбують цю кладу пармезан. А, це пармезан? Так. Да. А я то думав, що це якийсь цукор принесли. А там прям така здорова ця і ложкою виковирюють. Ні, не бачив. Я нічого не бачив. Прийшли в таке гарне місце. Зараз будемо пробувати вкусняшку. Ось такий в нас вид класний. На парковку. На парковку? Під парковку. Там народження. Джус. Цього року був створений топ найкращих піцерій за межами Італії, і цей заклад вийшов цей рейтинг на 22-му місці. Перше в Лондоні, а друге в Парижі, так? А третє в Данії. Принесли нам нашу вкуснятину. Саші 4 сира, а в мене піца бурата, а це мій піце має витікати. Насправді. Відчуття, що один сир чи два. Хто хоче з нами в гастротур? Ми любимо гастротури. Сыр выбрала.
пам'ятаєте, колись такі були штуки, сідушки такі для масажика? Ну, в старих машинах їх вставляли туди. Ось так вони приблизно виглядали. Ось дивіться, як зробили ноу-хау. Що можна з них зробити, коли вона порвалася, бачите? Можна сумочку з них зробити. І продавати їх за... Оригінальна ціна 600 крон, а так 300. Ось так от. Нам їхати. Не зрозуміло, як воно працює, тому ми вийшли з нього. Це ми піднімаємося на дах з одної будівлі. Там, ну, типу, закладу з видом. Ось так, дивіться, заробляють на туристах. Бачите, пишуть 100 крон або 5 євро. 5 євро – це 125 крон. Ось тому так от і заробляють чехи на туристах. Take it back. This is not your plan or time. Settle up your bones and drop and hope. I can see you turning through the endless sun, burning up the engine lights. Cause I will hold you to my side. Cheers. Дякую. Сонце так світить в очі. Наш висновок з цієї даха Люцерна. Ми сидимо тут під кущем, щоб сонце не смалило. Так, там сонце, ми сховались від нього. Да. Бо насправді тут було дуже жарко. І ми так терпіли, а потім звільнилось місце. І ми сховалися сюди. Вже п'ємо третій лимонад. Лимонад. Випили вже. З льодом. До речі, льодом. Смачні тут. Смачні. Вхід 100 корун коштує. І... Можете приходити. Так, да, ми вирішили, що ідеальний час після 6. Якраз сонце вже не так смалить, можна так сказати? Можна. Пече. Не так пече, так. Так що, самий кайф зараз. Cheers!